Талант на користь ЗСУ. 9 обдарованих команд, пісні, танці та естрадні номери. У Дніпрі визначили переможців конкурсу самодіяльної творчості «Студентська весна». Яка була тематика, хто переміг та яким патріотичним вчинком завершилась подія? Відповіді в сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Конкурс традиційно проводиться щороку серед закладів вищої освіти. Цього разу змагаються 9 команд. Журі обіцяють оцінювати виступи не тільки розумом, а й серцем. Будуть танці, пісні, я не знаю, вірші, театральні номери, якийсь, можливо, оригінальний жанр. Коротше кажучи, я через все це проходив, тому мені здається, ну, досвіду в мене вже вистачає, і я от... От як буде підказувати тут і тут, от таку оцінку від себе я й буду ставити. Для студентів конкурс – чудова можливість отримати те, що у них забирає війна, вважають журі. Студентський романтизм – це змагальний ефект. Ну і, в принципі, це невід'ємна, мені здається, просто частина студентського життя. Студенти, як ніхто, мають дихати на повні груди. Студентська весна, ну, вона просто, якщо вона відбувається, це означає, що ніяка руська весна сюди не може ні зайти, ні не дійти. З паном Дмитром погоджуються й інші члени. Не журі. Війна триває, а молоді важливо жити. Зараз тут зібралося здебільшого студентство, яке теж потребує і відпочинку, і розвантаження, а в тому числі і реалізації своїх творчих навичок. Ми бачимо, з яким запалом, в першу чергу, самі юнаки, хлопці та дівчата займаються організацією таких конкурсів. Як вони до них готуються і з яким натхненням вони чекають цього дійства. Запал та натхнення дійсно присутні. Учасники конкурсу у захваті від усього, що відбувається на сцені та в залі. У нас був номер, який називається «З Україною в серці». Ми виступали з піснею, танцем та театром студентським. І я вважаю, що ми виступили нереально круто. Ми заряджені, емоції просто неймовірно. Через край. Проте, окрім веселощів та розваг, студенти подумали й про важливе. Саме вони запропонували тематику для конкурсу. Її назва – «Волонтерський контрнаступ». Сьогодні не буде когось одного з перемогою. Сьогодні вже зібрались всі переможці, бо це надзвичайне щастя і шана, що у нас наскільки свідома молодь, яка відчуває потребу підтримувати Збройні Сили України і дійсно про той волонтерський фронт, про який так багато говорять, про Дніпро як одну волонтерську місію, як волонтерський хаб. Це правда, і сьогодні ще один доказ цьому. Усі команди-учасниці разом з перемогою отримують грошову винагороду. Загалом сума 200 тисяч гривень. Як розпорядитись цими грошима, студенти придумали заздалегідь. І я неймовірно вдячна нашому студентству, які вийшли, дівчата і хлопці, з пропозицією такою цікавою, що всі кошти, які отримає той чи інший заклад від перемоги, вони складуть, об'єднавшись, і придбають автівку для наших захисників. Автівка вже придбана та скоро поїде на фронт. А з фронту вже прибули подарунки командам-учасницям конкурсу. Тубуси до британських гаубиць 777. Які часи, такі статуетки. Ксенія Семененко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».